13:30 на годиннику. В ефірі «Поділля Центр». Випуск новин. У студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Вітаю. На двох ділянках автомобільних доріг Хмельницької області цього року проводять капітальний ремонт, розповідає прес-секретар Служби автомобільних доріг в області Наталя Колодій. За її словами, роботи тривають на відрізку траси М-12 поблизу селища міського типу Вітівці Волочиського району та на автодорозі Н-03 біля села Гуменці, що у Кам'янець-Подільському районі. От зараз наразі проводяться земляні роботи в межах капітального ремонту в СМТ Вітівці, і у напрямку далі туди, до Тернополя, буде теж проводитися далі поточний середній ремонт цього року. І Тещин язик цьогоріч ми теж завершуємо там капітальний ремонт. Була відремонтована ділянка до містка, укладено було нижній шар. Тепер укладається середній шар, ще буде укладено верхній шар покриття, і далі за містком теж розпочинається, далі проводиться капітальний ремонт. Влаштовується третя смуга на підйом, наразі там проводяться теж підготовчі земляні роботи. За словами Наталі Колодій, 90% автомобільних доріг державного та обласного значення, що пролягають через область, потребують капітального ремонту. Та додає, по мірі надходження коштів дороги будуть ремонтувати. Нагадаю, у 2016 році китайська фірма-підрядник виграла тендер на реконструкцію та будівництво автомобільної траси М-12. Більше про те, яка нині ситуація з укладанням автошляху, розповість моя колега Анастасія Олексюк у наступному випуску новин. Майже 50 гектарів поля вигоріло у Ярмолинецькому районі внаслідок загорання сухостою. Вогонь знищив рослини, які роками вирощували на своїх ділянках жителі екопоселення Славне, що неподалік села Баламутівка. За словами постраждалого Петра Вальського, пожежі виникають щороку, але їх вчасно зупиняють власними силами. Вигоріло, можна сказати, наше все поселення. Якби масштаби дуже великі, так як я бачу, десь приблизно гектарів 50 землі вигоріло, і дерева постраждали, бачите самі, які потужні сосни, їм вже більше 11 років, вони тут були посаджені, і йолки, і ялинки, і сосни, і все це згоріло, і, мабуть, вони вже і не відновляться. Наслідки пожежі бачила наша знімальна група. Подробиці дивіться у випуску новин о 17-й. На 22 квітня з 9-го перенесли відправку весняно-літніх призовників до Збройних сил України. Про це повідомив начальник відділення спеціальних кореспондентів інформаційного агентства Міністерства оборони України міста Хмельницького Андрій Агеєв. За його словами, відправку до Збройних сил України перенесли, аби усі призовники мали змогу проголосувати за місцем прописки. Планувалася перша відправка команд призовників на 9 квітня, але за рішенням начальника генерального штабу, інформація, телеграма пішла по всім обласним військовим комісаріатам, перенести відправку юнаків весняно-літнього призову у всіх без виключення регіонах, в тому числі на Хмельниччині, до 22 числа. Тобто відправка відбудеться 22 квітня. Нагадаю, 785 чоловіків з Хмельницької області призвуть на строкову військову службу у квітні-червні цього року. Про це повідомив обласний військовий комісар Сергій Присяжнюк. За його словами, до Збройних сил України призвуть 415 чоловіків, до інших військових формувань – 370. 231 боєприпас знищили вчора піротехніки Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій. Про це повідомив речник Головного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій в Хмельницькій області Олександр Гулько. За його словами, це 120 артилерійських снарядів калібру 76 мм, 77 артснарядів калібру 45 мм, один артилерійський снаряд калібру 122 мм та 33 підривники до них. Вибухонебезпечні предмети сапери виявили у селі Лучки Кам'янець-Подільського району під час контрольної перевірки місцевості. З 20 квітня хмельничани платитимуть більше за вивезення твердих побутових відходів. Про це каже директор Хмельницького комунального підприємства «Спецкомунтранс» Олександр Зімін. За його словами, таке рішення прийняли на міськвиконкомі. Там тарифи зміняться в більшу сторону. В середньому це 5 гривень 57 копійок. Причиною для того, щоб змінилися тарифи, є зростання заробітної плати, зростання цін на паливно-мастильні матеріали, зростання цін на запчастини. Мається на увазі порівняння з попереднім тарифом, який приймався минулого року. Збільшувати вартість послуг з вивезення сміття до кінця року не планують, каже Олександр Зімін.
Все буде залежати від ситуації, яка буде складатися на подальші в державі з цінами на паливно-мастильні матеріали і заробітною платою. Останній раз підняття було минулого року. В червні місяці було підняття таким самим чином, тому що зростала заробітня, мінімальна заробітня плата, паливно-мастильні матеріали, що є основною причиною. Тривають експертизи із встановлення причетних до трансляції порно на відеоборді у центрі Хмельницького. Про це повідомляє прес-секретар Хмельницького відділу поліції Людмила Берестовська. Терміни проведення експертизи у поліції не називають. Відразу було слідчим призначено дві експертизи – це мистецтвознавча експертиза та експертиза комп'ютерно-технічна. Наразі експертизи ще тривають, тому в подальшому по приходу експертиз буде проводитися досудове розслідування. Опитано було всіх працівників, хто мав доступ до цього кабінету, і вилучено відео все з магазинів, які були. Нагадаю, 11 березня від жителя Хмельницького надійшло звернення до патрульної поліції про трансляцію матеріалів порнографічного характеру на відеоборді на розі вулиць Гагаріна та Кам'янецької. За словами Людмили Берестовської, слідчі дії тривають. Людині, яка розповсюджувала порнографічні матеріали на відеоборді, загрожує обмеження волі строком до 5 років. Це була остання інформація на цю годину. Наступний випуск дивіться вже о 17:00. Побачимось!